Це тренажер на біцепс. Сідаєте, опираєтеся грудьми. Локті ставите сюди, на платформу. І згинаєте по максимуму руки. Бажано все робити хоча б по підходах. 3-4 підходи по 10-15 разів. Це рычажна тяга до поясу. Право виконується на спину. Старається грудьми, ручку брати чим повище і тягнете до себе. Локті бажано, щоб були зведені всередину, не в сторону. Вертикальна тяга на спину тренажера. Можна робити з воротним хватом, щоб більше біцепс під часом. Можна таким хватом брати. Це більше буде груди включатися. Вищим хватом більше на тріцепс. Локті теж задні середину мають бути. Зручно робити, бо не чується, акцент на коліно надає. Коліно не буде. Так. Зручний кут. Це більше на ноги, на квадріцепс. Це право на спину, а саме на довгу межу спину. Ми так бачимо, ви певно собі підбирали, пробували, щоб оце. Дуже трек. До вас вам краще починати будь-які вправи для того, щоб розігрітися. 5 хвилин тут собі побігати, розігрітися, а потім можна вже приступати до слідуючих тренажерів. А так, як я і казав, все важливо робити 3-4 підходи по 10-15 разів. На кожному з тренажерів. Пробуй. Тільки бажано не швидко робити, чим повільніше лота. Для того, щоб гарно розігріти м'ясо. Добре. Я так швидко, друже, не робив. Хоча в їхньому віці, що в кого будуть міняти, то ще пів біде. Але ходить капець клас. Кажу, дуже так легко ходить. Помай, так не можна скоро. Все, вже будете мати чим зайнятися тут, правда? Що ти казав? Почували просто. Коротше, що треба сказати, думаю, що це типу для більше для таких фізкультурних вправ. Ну так, це більше, як хто займається більше турніками, брусами, це можна ще до такої вправи включати тут тренажера. Але хто хоче займатися більш так професійніше, це вже необхідно йти в тренажерний зал, спеціально дає спеціальні обладнання для цього. Якщо вже хочеться більше результатів. Але для підтримання здоров'я для дітей шкільного віку, таких до 13 років, це достатньо. Навіть дуже достатньо. Тут можна прокачати всі групи м'язів. Я думаю, добавимо сюди турнік, бруси, так, щоб було більше таких можливостей для вправ. От, але я думаю, що це буде хорошою альтернативою для магазину навпроти. Більше займалися пивом і різними слабо і сильно алкогольними речами, то я думаю, що це буде хороше. Я думаю, для міста так само це приємний подарунок. На даному етапі вони, щоб оцінили люди, щоб займалися краще тут, ніж, як ви говорили, там біля магазину. На точках. Так. А ми стоїмо. Ну і це перше таке. Скажімо так, явище в баржі, як такі вуличні
тренажери, але найближчим часом ще в деяких інших місцях буде встановлено подібні тренажери, щоб молоде покоління і старші люди також, хто має бажання, могли займатися фізичними вправами, фізкультурою і підтримували своє здоров'я. Адже для нас важливо, щоб жителі нашого міста були здорові, задоволені і фізично розвинуті. Також дякую Сергію, тренеру з пауерліфтингу. От, і запрошую також до нього в зал. От, думаю, кожен зможе досягнути, якщо не таких результатів, як Сергій, то хоча б покращити свою тілобудову, бути завжди в тонусі, як мати хороше здоров'я і гарний вигляд. Так що запрошуємо. І будемо... Тренажерний зал «Сатур». Знаходиться в... Вулиця Грушевського, 26, торговий центр «Борізка» на третьому поверсі. Хто має бажання, приходить, а я все покажу, поясню, все зробимо для того, щоб ціль була виконана. Кожна людина є свої цілі, хтось похудати, хтось набрати вагу, хтось просто підтримати здоров'я. Ну це вже будемо говорити там. Приходьте, будемо раді вас бачити.